Через відключення світла українці застосовують підручні засоби для розігріву їжі та утеплення помешкання. Таку річ, як газовий пальник, використовують переважно туристи. А вже зараз громадяни несуть їх у свої домівки і навіть не підозрюють, що вони можуть вибухнути або отруїти газом. Рятувальники постійно попереджають про небезпечність таких пристроїв. І останнім часом трагедії трапляються частіше. Нещодавно в Одеській області стався вибух туристичного газового балончика. На щастя, всі залишились живими і вдалося запобігти пожежі. Внаслідок вибуху в квартирі на 19-му поверсі 25-поверхового житлового будинку по вулиці Академіка Сахарова в селі Ліски Одеського району сталося руйнування фасадної стіни та вікна без послідуючого загорання. Лише протягом доби в Україні сталося 142 пожежі через неправильне користування газовими пальниками, з них 91 у житловому секторі. Загинуло 10 людей, постраждало 6. Рятувальники вкотре закликають бути обачними і неухильно дотримуватись протипожежних правил. Купуйте лише сертифіковану продукцію. Неухильно дотримуйтеся інструкції виробника. Газовий пальник розрахований для використання на відкритому повітрі. Якщо його використовують у приміщенні, де живуть люди, там обов'язково має бути вентиляція. Завжди перевіряйте цілісність балончика. Відсутність слідів витікання газу можна перевірити за допомогою мильного розчину. Не допускайте потрапляння на балони сонячних променів та тримайте їх далі від дії високих температур. До речі, біда може статися від звичайної воскової свічки, тож дослухайтесь і до цих порад. Використовуйте невисокі стійкі металеві свічники. Тримайте запалені свічки на безпечній відстані від горючих матеріалів. Не паліть свічки до кінця. Залишайте недогарок довжиною 2-3 см. Не залишайте запалені свічки без нагляду. Задля своєї безпеки та оточуючих рятувальники закликають обдумливо ставитися до правил безпеки, дотримуватись інструкцій при використанні будь-якого приладу і забути про всі саморобні пристрої. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харківські Ізвістія.